Шановні глядачі, жодного сезону шоу «Україна має талант» не бачила ні такої техніки, ні такого виконання. Маш, действительно, для нас это что-то новое. Спасибо. Я бы такую картину себе в дом поставил. Талановито, швидко, гарно. Мария, мой респект, я тебе кажу так. Спасибо большое. Добро пожаловать в проект «Украина має талант». Я говорю это, потому что вы и есть талант. Талант. Игорь тебе уже сказал «да», я тебе говорю «да». Влад? Да. Три «да». Марія не може повірити у те, що відбувається. На таку реакцію вона і не сподівалася.